Українська політика чи не щодня підкидає сюрпризи та інформаційні приводи, але, кажучи, вже не для матеріал, для чуток і пліток. Так чи інакше, а життя триває і політичне в тому числі. Маємо змогу поспілкуватися особисто з представником політикуму, без домислів і припущень. 100 днів у Верховній Раді, про вагомі результати та рішення, які б мали бути ухвалені, проте не склалося. Про коаліційну угоду та наскільки вона виконується на цей день. Про реформування інституцій у правоохоронній галузі. Говоритиму зараз із народним депутатом Верховної Ради України фракції «Об'єднання "Самопоміч" Русланом Сидоровичем. Пане Руслане, я вас вітаю у Дніпропетровську. Доброго вечора. Ну, можливо, перед тим, як поговоримо про 100 днів, все ж таки дві топ-новини майже у середу. Відставка губернатора Дніпропетровщини і гучне затримання головного надзвичайника та його заступника прямо в кабміні. Під час засідання Кабміну. Ви знаєте, можливо, потім за якийсь період часу ми дізнаємося більше про причини подання заяви Ігорем Валерійовичем про відставку, але мені особисто імпонує, коли в нас появляється традиція, при якій державний службовець в силу тих чи інших причин виявляє свою позицію і відверто пише заяву про відставку і йде з власної волі, а не так, як в нас було раніше зазвичай, що чиновників виносили з кабінетів виключно, знаєте, або ногами вперед, або в наручниках. Це правильно, коли людина каже, я або згідний, я працюю, або мене щось не влаштовує, я тоді подаю заяву. І тому в тому контексті абсолютно логічно, що команда Ігоря Валерійовича, яка з ним працювала, вона теж подає заяви. Це абсолютно нормально, це цивілізовано. Ну, тобто це крок європейського чиновника? Це крок європейського нормального чиновника, і тут я вважаю, це можна розцінювати позитивно, як його крок. Наскільки це позитивно вплине на подальший розвиток ситуації в країні, в регіоні, як то кажуть, час покаже, загадувати не будемо. Але все ж таки в мене є велика надія на Дніпропетровську громаду, на людей, які тут проживають, які показали свою громадянську позицію, які своїми активними діями допомагали учасникам АТО, які проявляли свою позицію під час Революції Гідності. І я впевнений, що такі громадяни не допустять у цьому регіоні дестабілізації ситуації. Тому що все ж таки, хто би не був керівником, якщо люди самі не будуть хотіти порядку, він цього, який би талановитий керівник не був, він цього забезпечити не зможе. Добре, ну першу частину свого запитання відповідь я почув, а от стосовно затримання. Кілька слів, будь ласка. Кілька слів. Я радий, що наші правоохоронні органи на кінець починають щось робити. Чи є вона у складі дій цих осіб, чи ні, я як юрист не можу забігати наперед, у нас існує презумпція невинності, так, нехай слідство покаже. Водночас я би хотів, щоб це, власне, було не тільки таке показове затримання, а щоб саме слідство, воно було якісне. Бо, для прикладу, коли ми розглядали, я вхожу в Комітет з питань правової політики і правосуддя, розглядали питання допуску, дозволу, вірніше, на затримання суддів Печерського суду, в мене виникло чимало запитань до якості проробленої прокуратурою роботи. Насправді, підстави для задоволення такого клопотання було, але я абсолютно переконаний, що якби ця робота була проведена більш якісно, то набагато більше було би підстав говорити про якісь недобросовісні дії відповідних чиновників. Так само в даному випадку. Це є лише перший крок. Після цього кроку повинні бути цілий ряд інших кроків. Ми прекрасно розуміємо, кожен громадянин, вийдіть на вулицю, запитайтеся, корупція в нас цвіте і пахне на самих різноманітних щаблях. Але риба гниє з голови. До того часу, поки ми не поборемо корупцію на рівні вищих чиновників, на рівні вищих органів влади, ми не зможемо побороти корупцію на нижчих ланках. Ну, добре. 100 днів роботи Верховної Ради. Ваш погляд. Що вдалося, що не вдалося? Чим задоволені? Вдалося менше, ніж хотілося б, але однозначно більше, ніж нам не давали зробити. Саме найголовніше, що нам вдалося зробити, це завдання принципово нового формату формування коаліції і підготовки коаліційної угоди.
подивіться, за всю історію України ніколи іще коаліційна угода, вона не була дорожньою картою реформ. Це насправді революційна річ. Безумовно, що дані реформи впроваджувати є абсолютно непросто, оскільки рештки старої системи, вони будуть впиратися всіма можливими і неможливими способами. Як на рівні окремих колег в лапках депутатів, які на сьогоднішній день знаходяться у Верховній Раді, яким насправді морального місця там немає, так на рівні середньої ланки чиновників. І це є дуже важливий фактор, тому що оця середня ланка, яка є відносно малопомітною, вона робить основну частину роботи. І до тих пір, поки ми не зможемо змінити якісно цей склад, безумовно, ці реформи надалі гальмуватимуться. Окрім того, нам потрібно розуміти ще таку річ. Написання якісного, насправді, закону – це, мабуть, як виховання дитини. Це дуже непростий процес. Ви подивіться, на сьогоднішній день у Верховній Раді зареєстровано близько 1000 законопроєктів. Це я називаю таким словом тролінг. Нас, депутатів, просто тролять абсолютно непотрібними документами, абсолютно неякісними законопроектами. В той час, коли суспільству, країні, на сьогоднішній день не потрібно 1000 нових законів, не потрібно 500 і не потрібно 100, потрібно кілька десятків законів, які змінять фундаментальні, найголовніші магістралі нашого життя. Це, безумовно, судова реформа. Проте судова реформа, насправді, якісна, яка дасть нам можливість одержати ефективні суди, це не є швидкий процес, він буде більш розтягнутий в часі. На жаль, це зробити в один день неможливо, але це потрібно робити крок за кроком. Це реформа правоохоронної системи докорінної. На щастя, коаліційна угода доволі детально прописує систему реформування, і в даному контексті ми рухаємося. Я є одним зі співавторів нового закону про поліцію і поліцейську діяльність. Він встановлює формат роботи, бо нам важливо не поміняти назву, бо заміною таблички ми нічого не змінимо. Нам потрібно, щоб в нас не було мінтів більше, нам потрібно поліцейських насправді отримати. Ця служба повинна бути не тільки демілітаризована, вона повинна з каральної перетворитися на сервісну. Вони повинні стати нашими друзями, тими, хто нам насправді забезпечує безпеку, і тими, хто притягує до відповідальності злочинців. Ну, дивіться, як може звичайний пересічний правоохоронець стати помічником, якщо він сам живе у злиднях? Тобто ви, як народні обранці, підштовхуєте людину, яка заробляє невеличкі гроші, кожного дня скоювати злочин. Звідки тоді правова держава, скажіть? Я вам скажу, що, на превеликий жаль, так неправильно говорити про кожного працівника міліції, але більша їхня частина, якщо їм зараз додати заробітну плату, ми не отримуємо жодних якісних змін. Абсолютно аналогічно, якщо і проводити просто огульні скорочення чисельності без якісної зміни функціонування відповідного органу, ми так само не отримуємо якісних змін. Саме тому наш закон передбачає комплексний перенабір кадрів, який передбачає кілька рівнів самих працівників і відповідно їхню кваліфікацію. Оскільки, наприклад, якщо ми говоримо про патрульного, йому не потрібно вчитися 5 років і здобувати всі ази юриспруденції. Для цього достатньо рік, навіть 6 місяців, для того, щоб людина вивчила ту необхідну речі. Абсолютно вірно. Пройшла психологічні тести, адже нам не потрібні неадеквати в формі, які володіють до того всього табельною зброєю. Наступний рівень, на які набиратимуться працівники, це вже керівники, і там відповідні повинні проводитися прозорі конкурси. Там вже відповідно професійні вимоги повинні бути вищі. Ну і вже керівники там національної поліції, прикордонної поліції, фінансової поліції, усіх підрозділів, вони вже повинні відповідати найвищим професійним якостям, забезпечуючи прозорі конкурсні умови їхнього потрапляння. В тому випадку ми дійсно зможемо говорити, що отримавши новий орган, ми можемо дійсно переглядати його систему фінансування, розуміючи, що при абсолютно нових принципах ми можемо отримати абсолютно нову якість роботи. Ну, тобто ви хочете сказати, що змінивши саме це,
зникне таке питання, як валізне право. Зайдіть в кожний райвідділ міліції у Дніпропетровську. Вам скажуть, щоб стати туди, потрібно нести гроші. Кожен райвідділ країни. Саме кожен райвідділ країни. Але наші райвідділи країни, на превеликий жаль, займаються на сьогоднішній день всім, чим тільки хочуть, тільки не тим, чим дійсно потрібно державі. І нам дуже важливо рознести ці функції. Кожен повинен займатися тим, чим він повинен займатися. Патрульний поліцейський повинен займатися патрулюванням. Слідчий повинен займатися слідством, розслідуванням. А зараз на сьогоднішній день у нас працівники райвідділу, вони займаються і патрулюванням, вони займаються охороною громадського порядку під час проведення якихось концертів, якихось заходів. Вони і громадян приймають, і слідство ведуть, і ще Бог знає чого роблять. Він на жодному своєму завданні не може зосередитися ефективно. Це при тому, що в нас штати роздуті неймовірно. Дивіться, наприклад, взяти те саме патрулювання. У нас є патрульно-постова служба, у нас є ДАІ, у нас ще є міліція громадської безпеки, МГБ так звана, да. Так? Це є ціла армія, яка в результаті, результат який дає? Ніякий. ДАІ не повинно ховатися по кущах, повинна бути єдина патрульна служба, яка повинна контролювати ситуацію, порядок як на дорожньому полотні, так і за його межами. І ви собі просто тільки на хвилинку уявіть, яка в нас в даному випадку, коли ми це зробимо, буде економія бюджетних коштів. Дуже з вами згоден, що і економія, і рівень досвідченості, і не лише правової, а й внутрішньої, повинен бути дуже великим. Мабуть, останнє запитання. Коли ж це все-таки станеться не на папері, але на папері теж потрібно прописати? Коли пересічний громадянин України відчує, що міліція для нього партнер або поліція? Законопроект є зареєстрований, він знаходиться на розгляді. Я маю велике сподівання, що в межах місяця-півтора, ну, у нас сесія закінчується 11 липня. Тобто до завершення цієї сесії цей закон повинен бути прийнятий і вступити в силу. Зрозумів. Ну і, мабуть, останнє запитання, все ж таки, дійсно, останнє запитання. Погляд з Києва. Військові дії на Буремному Сході. Ваш погляд, коли це має припинитися і що нам заважає? Що нам заважає, коли це має припинитися? Ви знаєте, кожен громадянин, безумовно, хотів би, щоб це припинилося вже сьогодні. Але потрібно дивитися правді в вічі і розуміти, що, на жаль, цей процес не завершиться так швидко. Тому що повернути окуповані території не буде просто. Ми говоримо не тільки про Донбас, ми говоримо про Крим. До тих пір, поки кожен кілометр, кожен метр, кожен сантиметр української землі не буде повернутий назад, ми не маємо права заспокоїтися. Безумовно, що в даному випадку повинні застосовуватися найрізноманітніші інструменти, як військові, так і невійськові. Тут дипломатія повинна відігравати так само колосальну роль. І саме цій меті служать прийняті на останньому пленарному тижні закони про врегулювання місцевого самоврядування на окупованих територіях і постанова про визнання їх окупованими. Адже коли ми їдемо до західних дипломатів і вимагаємо від них щось, вони від нас питаються, а чому ви не називаєте речі своїми іменами? Ви кажете, що ці території окуповані, так ви скажіть, що вони є окуповані. Дуже довго суспільство від нас чекало постанову про визнання Росії країною-агресором. Відповідно, ми казали, нас атакує Росія. Відповідно, нас світ питався, а де у вас будь-який документ від вашої владної інституції, який це називає? Тому ці всі речі, такі як і дипломатія, і збільшення військової міці, наведення порядку в армії, витіснення звідти усіх зрадників, малодухих, агентів, які туди... То запорука успіху. Так? Абсолютно вірно. Дякую, що знайшли змогу і завітали до нас. Вам. А нашим глядачам нагадаю, що в гостях 9 каналу був народний депутат України від об'єднання «Самопоміч» Руслан Сидорович.